Вадим Алабін намалював схему дорожньої ситуації, внаслідок якої його зупинили патрульні. За словами чоловіка, він здійснював обгін поліцейської автівки згідно з правилами дорожнього руху. Я почав обгін на переривчастій смузі і закінчив його, коли ця смуга закінчилась. Чи можу я здійснювати такий маневр? Згідно з правилами дорожнього руху, так. У патрульній поліції ситуацію прокоментували так. Патрульні підійшли до водія, представили згідно чинного законодавства та надали вимогу пред'явити водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу задля складання адмінматеріалів. На що водій дістав з поясу предмет, схожий на пістолет, та почав направляти його в бік патрульних, привівши при цьому його до бойової готовності, а саме дославши патрон у патронник. Патрульні на це відреагували, так як це була загроза їхньому життю, на що водій, патрульні неодноразово наказували йому покласти зброю додолу, але водій не реагував, і в один з моментів він почав рух транспортного засобу і намагався скритися з місця події. Патрульні на службовому авто його наздогнали, зупинили та затримали. На місці було викликано слідчо-оперативну групу для подальшого розбирательства по справі. Вадим Алабін стверджує, пістолет в руках тримав, але його застосуванням поліцейським не погрожував. З позиції здорового глузду, з позиції закону, вважаю себе правим в даній ситуації. Провину свою за статтею 345 Кримінального кодексу України за складеними відносно мене адмінматеріалами я не визнаю. Я буду звертатись до суду. Презумпція невинуватості в нас не відмінялась, дякувати Богу. Виключно через судові органи буду добиватися своєї правоти, але маємо те, що маємо.